Новий навчальний рік уже розпочався. Міркуєте, де придбати найнеобхідніше до школи і не тільки? Тоді вам у центральний універмаг «Луцьк». Магазини у торговому центрі вже оновили свій асортимент та підготували цікаві пропозиції. У сумі є все – від одягу для підлітків та дітей до канцтоварів. Зустрічайте осінь разом з «Цумом».